Вітаю на каналі YouGames, мене звуть Ігор, і цей день настав. День, коли є бажання зіграти в класичну гру виживалку Робінзон Крузо. Пригоди на проклятому острові. Ця гра хоч і англійською мовою, але я думаю, що ми розберемося і буду вас знайомити зі всім, що тут буде відбуватися. Але на початку скажу, що, скоріш за все, це буде пригода в кілька серій для того, щоб не затягувати одну гру, для того, щоб можна було комфортно познайомитися з тими пригодами, які відбуваються на нашому острові. Як ми будемо виживати без світла, без їжі, без тепла і намагатися врятуватися. Давайте подивимося, що в нас, куди ми потрапили. Для цього ми подивимося на нашу карточку, величезну карточку сценарія. І це перший сценарій гри, він один з найлегших. Він дозволяє ознайомитися з грою, але це не говорить про те, що він є легким, тому що сама гра є достатньо складною. Ну, дізнаємося сьогодні, чи врятуємося, чи не врятуємося, а зараз починаємо знайомитися. І це сценарій, який називається, ну, умовно, там, висадження на острові, да? Покинуті на острові, висаджені, покинуті. І що в нас відбулося насправді? Ви були покинуті на пустельному острові наприкінці літа. Вам потрібно приготуватися до зими, побудувати укриття, дах і частокіл. Буде достатньо складно виживати протягом цих осінніх та зимніх місяців. Крім того, вам потрібно збудувати цілу купу з дерева. Ви зможете її підпалити, коли на горизонті побачите корабель і зможете покликати його на допомогу. І є ціль цього сценарія, і вона говорить про наступне. Вам потрібно побудувати вогонь, тобто фактично його не побудувати, де у нас вогонь, ось у нас вогонь, нам потрібно його дослідити, щоб в нас вже він був. Далі. І ми маємо побудувати нашу купу дерева до 10-го, 11-го або 12-го раундів. В цей момент буде пропливати тут корабель. Якщо обидві умови виконані на 10-му, 11-му чи 12-му раунді, тобто в нас є і вогонь, і побудована купа з брьовін, ми миттєво перемагаємо. Є специфіка, яким чином ми будемо будувати цю купу дерева. В цілому нам потрібно буде 15 ось таких жетонів дерева для того, щоб побудувати всю цю величезну купу для вогнища, для того, щоб корабель нас помітив. Ми можемо класти сюди жетони дерева тільки перед фазою дій. Далі ми познайомимося з тими фазами, які є. Крім двох речей, або коли ми досліджуємо, робимо оцю історію, або коли ми знаходимо ось цю історію, або коли ми знаходимо серед жетон знахідок, ми знаходимо олію. З нею ми теж познайомимося трошки пізніше. І ця купа має будуватися крок за кроком, зліва направо, і ми можемо розмістити будь-яку кількість дерева, але ми не можемо перекидувати дерева на наступну купу, поки не побудовано попереднє. Тобто за один раунд ми можемо побудувати тільки один етап нашої купки з деревом. І те, що нам говорить сценарій, те, що ми не можемо використовувати це дерево під час інших активацій, інших фаз. Якщо ми тут її вже поклали, то все. І в цьому сценарії в нас будуть додаткові жетони знахідок, це будуть трави, це буде олія, яка дозволить нам додатково два дерева додати на
нашу купу. Це буде піратська шабля, яка дасть нам зброю, і це буде медальйон леді, яка дасть нам 3 жетони рішучості. І оскільки це перший сценарій, ось такий, така іконка, яка буде з'являтися на картах пригод, вона не буде мати ефекту, і ідоли теж не будуть мати ефекту. Але для того, щоб нам допомогти виконати, досягти нашої цілі, ми зможемо зробити сокиру, яка дасть можливість нам здобувати більше дерева, і ми зможемо побудувати ось цю штучку, яку так само ми зможемо додатково 3 дерева закинути на нашу купу. І ще один важливий момент – це те, що, як було сказано, що ми наприкінці літа потрапили на цей пустельний острів, і в нас перші 3 раунди будуть без погоди. Наступні 3 раунди ми будемо кидати 1 кубік погоди, фактично це осінь наступає, а далі буде зима, і всі 6 раундів далі буде для нас достатньо небезпечними на цьому острові, тому що погода тут дуже сильно впливає на всю гру. Так, і давайте познайомимося з тим, а кого ж залишили на цьому острові. І це залишили дослідника, в якого є невелика кількість життів, і якщо вони закінчаться, ми програли. Він може використовувати певні свої, не знаю, як це правильно сказати, опції, не опції, коли буде використовувати жетони рішучості. І з ними ми познайомимося трошки пізніше, коли будемо їх використовувати. І ми зможемо, якщо намалюємо карту, ми зможемо зробити собі тропу, протоптати кудись, яка дозволить нам додатково збирати ще ресурси. Але це все додатково. На щастя, нас висадили на острові не одного, а разом з нашим вірним песиком. Ось такий наш вірний песик. І крім того, ми ще на цьому острові знайшли, як ви думаєте, кого? Правильно, ми знайшли п'ятницю. Як же ж на пустельному острові, безлюдному, не знайти цього персонажа. І ми це зробили. Він буде допомагати нам рятуватися з цього острова. Так. І тепер давайте подивимося, що ми маємо тут. Ми маємо, в нас буде, як ми вже зрозуміли, 12 раундів. Кожен складається з 6 фаз. І пішли по цим фазам. І фактично ми починаємо наш перший раунд. Перша фаза, фаза пригод, в нас пропускається в першому раунді для того, щоб хоч трошки видихнути. Да? Ми тільки-тільки влаштувалися на березі нашого острова, да, на пляжі нашого острова, і тому нам дають маленьку передишку. Далі в нас є фаза моралі, і оскільки ми граємо соло, то ми маємо покращити нашу мораль. Ми прям радіємо те, що все ж таки новий день настав, і ми можемо, в нас є надія на перемогу. Коли в нас мораль покращується, ми отримуємо жетони рішучості. Коли мораль падає, то ми навпаки маємо витрачати. До речі, ще подивимося, що, з чим нас викинуло. А нас викинуло з наступними речами. Це штормовий ліхтар. Він дозволяє кинути кубік погоди перед фазою дій. І таким чином ми будемо знати, чого чекати у фазі погоди. Непогана штука, да? І є в нас запас їжі, яка не псується. Це бісквіти. Добре, ми покажемо, що ми можемо використовувати тільки по 2 дії цих предметів. Ось так. І все. Повертаємося. Фаза моралі у нас пройшла, і тепер ми переходимо до фази збору ресурсів. Ресурси ми збираємо тільки на тайлі, на якому знаходиться наш лагер, і ми отримуємо одну їжу, яка псується, да, і одне дерево. І тепер наступає в нас фаза дій, перед якою ми, за умовами нашого сценарію, можемо вже закинути тут
Перший етап – це всього одне дерево, ми можемо його закинути, але я думаю, що зараз ми цього робити не будемо. Дерево нам ще знадобиться. Тому ми переходимо до планування наших дій. Як відбувається планування? У нас є ось такі маркери. В героя їх два, в п'ятниці один і в песика один. І ми виставляємо ці маркери на ту дію, яку ми хочемо робити, для того, щоб спочатку спланувати, а потім виконати ці дії. Єдиний є нюанс, що собачка може або на дослідження, або на полювання. Нам допомагати або в дослідженні, або в полюванні, в іншому, ну, щось будувати, шукати ресурси. Вона чомусь не вміє, чому, мабуть, тому що це собачка. Так, ще, до речі, ми побачили, так, на горизонті, да? Ми побачили ящики з їжею, які були розкидані вздовж нашого пляжу. І ми можемо спорядити експедицію для того, щоб взяти з тих ящиків додаткову їжу. Я розумію, що, в принципі, їжа в мене і бісквіти є, і вже ми здобули їжу. Їжі поки що достатньо. Тому я думаю, що тут ми точно витрачати на це час не будемо. Ми підемо досліджувати наш острів, але перед цим ще забув один нюанс. Ми маємо відмітити маркерами всі ті дослідження, які ми можемо зробити, виконуючи їх умови. Умови в нас зазначені зверху цих карт, і коли ми бачимо ось такі іконки, це говорить про те, що треба подивитися, які тайли острова в нас вже відкриті. У нас на сьогодні відкрит тільки пляж, і ми закриваємо тільки маркер лопати. Тільки лопату ми можемо виготовляти. Всі інші ми ще не можемо. Наприклад, для виготовлення ножа, для того, щоб виготовити ніж, нам потрібні гори. Але ми пам'ятаємо, нам потрібен за умовами, нам потрібен вогонь, і тут теж нам потрібні гори. Нам потрібно шукати гори для того, щоб ми змогли виконати цю всю історію. І тепер ми відправляємо. Так, куди ж ми їх відправимо? Давайте ми їх відправимо ось сюди. Ми відправимо ось сюди. Якщо ми відправляємо два жетони в сусіднє місце десь з нашим островом, то це буде говорити про те, що це буде автоматичний успіх. Далі, тепер ми хочемо, що ж ми хочемо? Ми точно хочемо зробити наступне. Ми можемо або відправити експедицію, да, вирішувати якусь історію, яка в нас вийшла у пригодах, або ми можемо піти на полювання зараз. Нема на кого полювати, ще не побачили жодного звірятка, на пляжі не було. Можемо щось піти будувати, можемо збирати ресурси, або можемо досліджувати. Або можемо влаштовувати свій лагер, да, покращувати його, або відпочивати. В принципі, це всі дії, які можна виконувати в цій грі. І давайте ми відправимо нашого дослідника. Ну, давайте, мабуть, одним маркером ми відправимо його на дослідження. Чому? Тому що тут зелені кубики, в більшості випадків тут буде успіх, але буде якась пригода. Ну, нічого страшного. І ще одне, ми можемо або тут подивитися, що у нас буде, або спробувати, наприклад, ще покращити собі моральний дух і, облаштувавши лагерь, покращити моральний дух і отримати жетони рішучості. Потрібно це мені чи не потрібно? Я думаю, що можливо, навіть краще, що ми будемо досліджувати. По максимуму зараз будемо, чи може ні? Чи може все ж таки запасемося для себе
жетонами рішучості. Да, ми будемо запасатися жетонами рішучості. Нам, я думаю, це знадобиться. І тепер виконуються дії наступним чином. Прям як вони йдуть. Сюди ми нікого не відправляли, сюди теж, на будівництво нікого нема, збір ресурсів ми не можемо, тому що тут вже ці ресурси ми зібрали в цьому раунді. І рухаємося далі, ми тут автоматичний успіх, і давайте ми зробимо ще ось так, перетасуємо, ми відкриваємо тайл острова і дивимося, що в нас на цьому, о! І це, по-перше, це якісь джунглі, по-перше, це якісь рівнини. У нас тут є і їжа, і дерево, що непогано. Нас, давайте перше, коли ми відкрили, ми маємо закрити маркерами ті дослідження, які тепер ми можемо проводити. Можемо і вірьовку зробити, і ліки можемо зробити. Тепер у нас вийшов тотем, але він тут... За ефектами карти сценарію, слава Богу, нічого не робить. І у нас є один жетон знахідок, і ми знайшли овочі. Якщо ми собі зробимо кастрюльку, то ми зможемо відновлювати собі два здоров'я. Добре, тепер ми переходимо сюди. Оскільки тут одна дія, один маркер, я маю кинути ось такі кубики для того, щоб зрозуміти, наскільки успішною була моя експедиція. Зараз це ми зрозуміємо. І виходить наступним чином. Вона не успішна. Ми за це отримуємо два жетони рішучості. Ми не змогли пробитися на цю частину острова. Крім того, коли ми пробивалися на ту частину острова, ми зазнали поранення. І ще додатково з нами щось відбулося. Давайте ми цю колоду... теж перетасуємо, і якась пригода з нами відбулося. Так. І це те, що ми загубилися. Ви не можете повернутися до лагеря до ночі. І давайте, так, де тут у нас? Так, що у нас тут? Ось. Ми загубилися в хащах, ми не можемо повернутися в лагер цієї ночі, а на початку наступного дня ми повернемося з чимось корисним. І це говорить про те, що ми маємо провести нічну фазу поза лагерем, і на початку наступного раунду до наших пригод, до фази пригод, ми отримуємо один жетон знахідок. Щось ми там знайшли. Давайте ми одразу це зафіксуємо, десь отут покладемо, для того, щоб ми це зрозуміли. Але, на жаль, ми ночуємо за межами нашого лагеря. Насправді, це на сьогоднішній момент це не критично. Хоча це критично. Це критично. Це критично. Ось так у нас починається наша історія. Починається вона, прям гра з першого раунду показує нам свої зуби. Тому робимо наступну історію. Ми зробили всі... А, ні, не всі. У нас ще є ще облаштування лагеря. Ми отримуємо... Ми піднімаємо собі мораль і отримуємо додатково два жетони рішучості. Так, у нас вже багато жетонів рішучості. На жаль, нам вони б знадобилися б зараз для того, щоб перекинути оцей кубік, який єдина грань. Уявляйте собі, єдина грань, яка мала без успіху. Ну, ось так. Ось так острів нам вже з першого раунду каже, не все тут так просто буде для нас. Добре. Тепер. Закінчується в нас фаза дій, і ми маємо перемістити з очікуваних ресурсів в наявні ресурси. Це ми овочі ми принесли до лагеря, і колись ми їх зможемо використати, коли в нас з'явиться кастрюлька. Тепер в нас є фаза погоди. На щастя, в нас все нормально, літо, нічого поки що не відбувається. І тепер в нас є фаза ночі, в який ми маємо поїсти. Але ми лишилися десь невідомо де.
Їжа в нас тільки в лагері, ми не можемо поїсти, тому ми втрачаємо 2 одиниці здоров'я. І ми маємо, оскільки ми під відкритим небом ночуємо, ми ще зазнаємо одне поранення. На жаль, це так. На жаль, це так. Далі. Далі. Щось не дуже приємний початок. І та їжа, яку здобули в лагері, вона псується, і ми її викинули. І на цьому перший раунд закінчено. Ось так пройшов наш перший раунд в цій грі. І нам карта пригоди сказала про те, що ми перед початком нового раунду маємо дізнатися, що в нас тут є. А ми знайшли, ми поки блукали там у хащах, ми знайшли козлика. Це дуже непогано, козлик нам знадобиться. Так, і він в нас прийшов, він з нами тепер. Так, наступає другий раунд, і ми маємо дізнатися, що, які пригоди відбулися з нами. Неймовірна холодна ніч. Це була просто морозна, дуже морозна ніч, і ви маєте зігріти ваш лагер. Ми маємо скинути 2 дерева, або кожен гравець отримує по одному пораненню. Я не можу скинути 2 дерева, тому що воно в мене тільки одне. І тому я втрачаю одне життя. Щось дуже швидко я втрачаю життя, щось з цим потрібно робити. І ми можемо зігрітися. Да? Ми зможемо відправити сюди один маркер і одне дерево або шкуру, і скинути цю карту. Інакше ми знову будемо отримувати поранення. Так. Ну, це мені зовсім не подобається. Тепер у нас наступає фаза моралі. Оскільки ми граємо соло, то ми перед цим переміщуємо. Ми, незважаючи на наші негаразди в першому раунді, ми все одно мораль свою підіймаємо, і тепер я можу отримати або 2 жетони рішучості, або... О, хоча, ні, давайте так. Я поверну собі раз, два, я поверну собі 2 життя, в мене ж бісквіти були. Я просто з'їв бісквіти. Я по дорозі просто з'їв бісквіти. Давайте так. От прям, щоб я не втрачав. Так, і тепер я можу відновити собі одне здоров'я або 2 жетони рішучості. Я вирішив, що я хочу собі відновити 1 одиницю здоров'я. І тепер в нас наступає фаза. Так, ще раз поясню, що відбулося. В попередній фазі, коли я мав поїсти і не поїв, тому що їжа була в лагері, зі мною є бісквіти. Це одна їжа, яка не псується. Я просто використав одну їжу для того, щоб поїсти і не зазнати 2 рани, тому що голодним лягати спати дуже не хочеться. Тому я трошечки відкатив, але скинув 1 маркер з цих наших бісквітів. Тепер у нас фаза, до речі, ми вночі могли перенести наш лагер. Я думаю, що ми прямо так і зробили б. При перенесенні лагерів ми маємо скидати оці речі. Лагер ми можемо переносити навіть тоді, коли ми не в лагері знаходимося. Це не забороняється грою. Тому забувся, вночі ми перенесли лагер. Так, щось я прям перший раунд мене вибив, що я прям заднім числом тільки починаю відігрувати. Ну, нічого. Головне, що нічого зараз не порушую. І тепер ми збираємо наші ресурси. Тут так само є і їжа, і дерево. Ми їх отримали. І це добре. Тепер в нас фаза планування. І ми можемо почати щось собі планувати. Ну, по-перше, давайте все ж таки будемо далі шукати. Далі шукати те, що нам потрібно.
Те, що нам потрібно. Да. А що нам зараз потрібно? Насправді, нам потрібно зараз гори для того, щоб ми змогли побудувати, зробити собі, так, щоб ми змогли зробити собі сокиру. Або мені потрібна річка для того, щоб ми могли зробити собі мапу і потім зробити собі тропу. Тропа мені дуже допоможе. Знову ж таки, в цьому сценарії. І тому я відправляю п'ятницю з нашим вірним псом, відправляю досліджувати. Відправляю досліджувати. Так. А ми тим часом можемо зробити наступне. Ми тим часом можемо зробити наступне. Ми можемо або піти зігріти свій лагерь, або, наприклад, зробити собі ніж для того, щоб в нас був, щоб ми змогли використати в подальшому козліка. І ми можемо або ризикувати, і на будівництві в нас є два неуспіхи. Да, якщо в нас при зборі ресурсів або при дослідженні в нас є тільки один неуспіх, то там є цілі два неуспіху і є багато ран, які ми можемо зазнати. І тому не хочеться зараз ці рани зазнавати і неуспіх отримувати, тому бажано... А, я не можу ніж. Я не можу ніж. Я можу або вірьовку, або ліки, або... лопату. Так, тоді це відпадає. Тоді ця дія відпадає, і ми, скоріш за все, йдемо одним сюди для того, щоб. Хоча. Давайте будемо думати, що ми будемо з цим робити. Прям задумався. Ну добре, тут ми точно будемо досліджувати, і тут ми отримаємо тільки одне поранення, але ми... так, не дуже добре. І зброя потрібна для того, щоб щось з козліком зробити. І, в принципі, потрібно вже будувати потрошку наше укриття. Може, дійсно, піти зараз і побудувати укриття, тому що ми можемо собі це дозволити. Давайте. Два дерева або одна шкура, і ми будемо будувати собі укриття. Давайте так і зробимо. Так, ми спланували, і тепер ми... маємо розігрувати цю історію, і в нас іде сюди, ми нікого не відправили, на будівництво. Будівництво, оскільки ми відправили два маркери, це автоматичний успіх. Я скидаю, і ми побудували своє укриття. І тепер ми ставимо маркери ось сюди, на дах і на частокол, для того, щоб зрозуміти, що в нас тут нульовий рівень. І поки що від погоди захищатися ми не зможемо. Те, що ми вже в укритті, непогано, тому що ми не під відкритим небом, але коли почнеться псуватися погода, нам потрібен буде дах. І тепер ми маємо піти досліджувати, але перед цим я хочу використати свою властивість з розвідки. Я скидаю два жетони рішучості і... я можу взяти три верхні тайли, обрати один, інші знову затасувати у колоду. І я хочу подивитися, що я можу тут знайти. Дивіться, що я можу. Я можу річку знайти, що дозволить мені з мапою щось зробити. Я можу, у мене таке вже є. І я можу знайти холми. Холми дадуть мені можливість зробити цеглини і дадуть можливість кастрюльку. Так, ну мені здається, що зараз більш важливо для мене буде все ж таки
намалювати мапу. Тому я ось цей буду класти нагору, а ці я буду затасовувати. Так. Затасували. Цей на горі. І тепер відправляються п'ятниця з моїм вірним псем для того, щоб знайти тут цей тайл, який ми вже знаємо. Да? І відповідно, тепер ми можемо закрити мапу. Да? Тепер ми зможемо виготовити, намалювати мапу. І в нас тут тотем, і в нас тут є ще один жетон, і це великі листя. Непогано, вони нам знадобляться, коли почнеться негода. В принципі, на цьому ми свій хід завершили. Це приходить все до нас. І тепер наступає фаза погоди. У нас ніяких катаклізмів не відбувається. В фазу ночі ми маємо поїсти. Ми поїли. Ми вже в укритті, тому ми не під відкритим небом. Ми не втрачаємо життя. І будемо переходити до наступного раунду, але я пропоную на цьому першу серію закінчити, для того, щоб не затягувати це відео. Тому, якщо десь побачили помилки, які я не виправив, да, те, що я там заднім числом провів, пишіть, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Все, до наступних відео. Пока-пока!